Hello, my friend. How are you today? Привіт, друже. Як сьогодні у тебе справи? I'm fine. У мене добре. Я готова до нашого заняття. Тема сьогоднішнього уроку – я можу читати. Сьогодні ми з тобою повторимо усі буквосполучення, які ми вивчали у другому класі. Також згадаємо конструкцію питання «can you» плюс «дія». Але це буде трохи пізніше. Спочатку давай з тобою згадаємо про читання деяких словосполучень і виконаємо вправу 1 на сторінці 7. So, exercise 1, page 7, lesson 2. Listen and read. Трек за аудіозаписом ти, як завжди, знайдеш у матеріалах до уроку. І, в принципі, він є у вільному доступі на сайті видавництва. Посилання на сайт я тобі залишу під відео. А зараз я читаю, а ти повторюєш за мною. Буквосполучення «ей», «і». Skate, make, face, cake. Ми пам'ятаємо, що у таких буквосполученнях літера «і» остання, вона німа, її не чути. А літера «A» читається так, як має такий звук, як вона називається в алфавіті. В алфавіті ж ми починаємо з літери «A», тому вона так тут і читається, як «A». Skate, make, face, cake. Наступне, літера «O» та буквосполучення «O», пропуск «I». В цьому пропусці також у нас, в цьому буквосполученні літера «I» у нас німа. «No». Go, nose, home. Наступний стовпчик I, пропуск I. І літера німа, літера I читається у слові так, як вона називається в алфавіті. Like, five, right, ride. Нагадую, що в слові write перед останньому літера W, вона теж не читається. Тобто ми, в принципі, читаємо з тобою три літери. R, I, T. Останні дві літери не вимовляються. Ось така англійська мова. Наступний рядочок – буквосполучення TH. TH в даному випадку читається як F. F. Thanks. Дякую. І bath – ванна кімната, так, або ванна. SH – читається як sh, вимовляється як sh. Shelf, she, wash. Подвійна літера I вимовляється як довгий звук I. Three, teeth, sleep. Буквосполучення EA також має звук «і». «It», «speak», «read». Буквосполучення «ph» вимовляється як «f». «Photo», «phone», «elephant». Буквосполучення «tch» вимовляється як «ch». «Watch», «catch». Буквосполучення NG вимовляється без останнього звуку G. Але N у нас звук N, носовий. Lon, sin, swin. І наостанок буквосполучення IR, ER, UR. Skirt, her, surname. Прослухай та повтори ще раз ці буквосполучення та слова з цими буквосполученнями за диктором. А ми переходимо до вправи 2 на сторінці 7. Have a talk. Поговоріть удвох. Згадуємо, що ми можемо робити. А саме конструкцію питання can you, можеш ти, плюс дія. Ну, наприклад, я, наприклад, запитаю у тебе «Can you jump?» «Можеш, чи можеш ти стрибати?» Ти мені відповіси «Yes, I can». «Так, можу».
Я у тебе запитаю, can you fly? А чи можеш ти літати? Звичайно, ти мені відповіси, no, I can't. Ні, я не можу літати. Only birds can fly. Лише птички, птахи можуть літати. Давай з тобою поставимо такі ж самі подібні питання. А ти мені даси відповідь. Я буду робити паузу між питаннями. Can you swim? А ти відповідаєш в цей час. Can you run? Чи можеш ти плавати, чи можеш ти бігати? Can you ski? Чи можеш ти кататися на лижах? Can you play football? Чи можеш ти грати в футбол? Can you fish? Чи можеш ти рибалити? Can you ride a bike? Чи можеш ти їздити на велосипеді? Can you get up at 7 o'clock? Чи можеш ти вставати о 7 ранку? Can you play computer games? Чи можеш ти грати в комп'ютерні ігри? Я сподіваюся, що позитивних відповідей тебе набагато більше, ніж негативних. А на цьому все. Ми з тобою прощаємося до наступного заняття, яке вже буде дуже-дуже скоро. Всього тобі найкращого. Have a nice day. Have a nice day перекладається як гарного тобі дня. А я з тобою прощаюся. See you. Bye. Побачимося. Бувай. Бувай. Bye.